Вітаю! З вами Алекс Мусевич. Це база даних української мови. Тема агрегатні функції або використання агрегатних функцій. Урок 14. Агрегатні функції призначені для обчислення підсумкових значень на основі усіх записів, набору даних або на основі певної групи рядків. Я вам зараз зачитаю назви функцій та їх призначення. Агрегатна функція count. Count – дужка, вираз, дужка. Призначення – обчислює кількість входжень виразу у всі рядки чи у групу рядків результуючого набору даних. Агрегатна функція sum. Сума. Sum – дужка, вираз, дужка. Обчислює суму значень виразу. Суму значень виразу по всіх рядках чи по групі рядків результуючої таблиці. AVG. Пишеться це як антивірус, але нічого з ним спільного немає. Це середньоарифметичне. Він і обчислює середньоарифметичне. Зрозуміло, що записується так само. AVG, дужка, вираз, дужка. Або, як я люблю казати, AVG від виразу. Від – це оці дужки. Макс від виразу обчислює максимальне значення, мін від виразу обчислює мінімальне значення виразу. Розглянемо також приклад. Обчислити кількість відпущеного товару. Select count від зірочка, from відпуск. Воно виведе нам column 1 і внизу двійку, тобто кількість відпущеного товару. Інший приклад – вивести загальну вартість відпущеного товару. Select sum від v.кількість помножити на t ціна. Закрити дужку. From відпуск v товари t, where v товар дорівнює t назва. І воно виведе нам column 1 400.80. Тобто загальну вартість. Ще приклад. Вивести середні арифметичні вартості всіх відпущених товарів. Select AVG від V кількість помножити на Т ціна. Закрити дужку. From товари Т, відпуск V. Where V товар дорівнює Т назва. Виведе column 1 200.4. Або щось тому подібне. Тобто воно виведе нам середні арифметичні вартості всіх відпущених товарів. Вартості всіх відпущених товарів. Тобто воно обчислює вартість всередині в дужки в кількість помножити на 3 ціна і забирає з нього AVG, тобто середнє арифметичне. Загальний принцип – це агрегатна функція, стрілочка, дужка, довга стрілочка, а під нею можливий дистинкт. Стрілочка продовжується і у ній записується вираз і стрілочка і закрита дужка. Приклад. Вивести кількість різних видів окремих одиниць вимірювань, які є на складі. Пишемо select count від distinct одиниця, закрити дужку, from товари. Виведе нам column 1 і кількість внизу. У стандарті SQL говориться, що значення null агрегатними функціями ігнорується. Приклад. Таблиця працівники. Є номер працівника 101, 102 і так далі. Прізвище Петренко, Сидоренко і так далі. План, який вони мають виконати. 350, 300 там деталі чи що вони там роблять. Null у когось. 300 і так далі. Продано 367, 392, у кого перевиконано, у кого недовиконано. Ми пишемо select count від зірочка, count від план, count від продано. From працівники. І результат буде column 1, 6, column 2, 5, column 3, 6. У нашій таблиці було 6 кортежів. Тобто 6 прізвищ, 6 номерів, планів продано і так далі. Але один з них, план саме, мав 5
мав нуль значення. І оскільки у плані було нуль значення, воно до кількості не зарахувалося. До count, count від plan, вийшло 5, а не 6. Тобто усі вийшли 6, а нуль не рахується. Функція count від зірочка обчислює загальну кількість рядків у таблиці. Функція count від стовпчик обчислює кількість рядків, які у відповідному стовпчику не мають значень 0. Так би мовити, заповнені рядки. Функція count зірочка. Ігнорування значень 0 не впливає на результати функції min та max, але воно може привести до проблем при використанні функції sum та avg, тобто суми та середньоарифметична. Наприклад, select sum від продано s, щось там, sum від plan s, там сума планів, sum від продано мінус sum від plan s, щось там, різниця продано та плану, sum від продано мінус plan s. From працівників. Що воно виведе? Сум від продано виведе 1667. Сум від план 1575. Сум від продано мінус сум від план 92. Сум від продано 17. Причиною різних результатів функції сум від продано мінус сум від план та функції сум від продано мінус план мається на увазі сум від продано мінус сум від план та функції сум від продано мінус план. Причиною різних результатів є рядок зі значенням 0 у стовпчику план. От. Вираз сум від продано обчислює суму продажів для усіх, тобто для 6 працівників, а вираз сум від план – суму. З іншої сторони, вираз сум від продано мінус план у якості аргументів приймає лише 5 значень, які не рівні 0. Бо в рядку, де значення заповнюють об'єм продаж, дорівнює 0 будь-який вираз, який містить поле план, отримує значення 0. Тобто, результати цього виразу не враховують фактичні продажі працівника, для якого ще не встановлено план, хоча вони увійшли в результат попереднього виразу. Постає питання, яка з відповідей правильна, та, що враховує нул чи ні? Відповідь – обидві правильні. Перший вираз сум від продано мінус сум від план обчислює різницю між сумарним об'ємом фактичних продажів і сумарним об'ємом планових продажів. А другий вираз обчислює суму різниць між фактичним та плановим продажами кожного працівника.